В Україні у тестовому режимі запускають паспорт вакцинації. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що Україна стала однією з перших держав, яка розпочала перемовини з Євросоюзом щодо впровадження цифрового ковід-сертифікату. Це документ у дії, який підтверджуватиме статус про вакцинацію в Україні на території ЄС та інших країн. Його дійсність можна буде перевірити через QR-код. Бета-тест стартує 1 липня. Усі тестувальники отримають доступ впродовж 48 годин. Хто може взяти участь у бета-тесті? Кожен охочий, хто отримав дві дози вакцини від COVID-19 на території України. Зареєструватися на тестування можна на сайті team.dia.gov.ua. Тим часом у Харкові триває кампанія з імунізації. За даними мерії, 4486 осіб отримали повну вакцинацію препаратом Covishield, 4106 – препаратом CoronaVac, 3582 – вакциною Pfizer. Вакцинуйтеся, вакцинуйтеся і ще раз вакцинуйтеся. Це сьогодні єдиний захист від цієї хвороби. Будьте уважними до себе, до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх старих і до самого себе. Це дуже важливо. При цьому у профільному департаменті мерії закликають поки що утриматися від подорожей за кордон у зв'язку з новими штамами коронавірусу. Юлія Біла та Сергій Перець, Харківські Ізвістія. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.